Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг закликав членів Альянсу посилити підтримку Києва, в тому числі танками та іншою важкою технікою. Він наголосив, що немає жодних ознак того, що Путін змінив свою мету. Російський диктатор готовий пожертвувати десятками тисяч російських солдатів, мобілізував понад 200 тисяч військових і планує мобілізувати ще більше. Столтенберг зазначив, що Росія планує нові наступи, тому важливо продовжувати посилювати підтримку України. Якщо ми хочемо знайти рішення, за якого Україна виживе як суверенна і вільна країна, то діяти необхідно вже зараз. Більше важкої техніки для України є абсолютно необхідними. Ось тому я вітаю будь-яке оголошення про постачання основних бойових танків в Україну, сказав генсек.